21 спортсмен загинув під час ультрамарафону у Китаї. Трагедія сталася цими вихідними. 172 бігуни планували подолати 100 кілометрів. Маршрут пролягав через глибокі каньйони та пагорби. Спочатку погода була тепла. Спортсмени стартували у шортах і футболках, та за кілька годин температура різко впала. Почався град, крижаний дощ і сильний вітер. Тоді стало відомо про перших зниклих. Змагання зупинили. Більше тисячі рятувальників зі спецобладнанням добу шукали людей. Серед понад двох десятків загиблих були одні з кращих китайських бігунів.